Доброго дня, шановні мешканці міста Дніпра. Вітаємо усіх на міському кінологічному фестивалі «Гав-Гав-Фест». Наш кінологічний фестиваль вже втретє проходить в місті Дніпро. Ідея організації цього фестивалю належить директору департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дар'ї Олегівні Білій, а ми є організаторами цього фестивалю. На сьогоднішній день в складних умовах заявлено було всього лише 100 учасників. В минулому році у нас було 400 учасників і 120 собак. Меседж нашого фестивалю цьогорічний – це мешканці Дніпра з теплом до тварин. Ми хочемо допомогти тваринам, які зараз знаходяться в такій важкій ситуації через складне становище. І взагалі якби концепція цього заходу – гуманність до тварин, виховання і дресирування також собак. Наші гордості – це Бори Софія. Прошу, я коло, і я оберу ще самі. А також гарячий чай для усіх Оплески гучніше! Ні, для мене я...